Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтими, з блакитним. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику. І значить, що наступні дві години ми проведемо в компанії одне одного. Окрім того, що у нас 15:20, у нас ще і 750-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. І це доба, коли ми кажемо дякую. Дякуємо усім, хто добровільно взяв зброю до руки, став на захист батьківщини. Тим, хто з 14-го року обрав шлях оборони країни. Тим, хто від початку повномасштабного вторгнення прийшов до центрів комплектування та поповнив ряди сил спротиву. Ви і ваше відважне рішення залишається вирішальною запорукою нашої перемоги. І, звісно, це ще раз вчергове або ж насамперед показало Росії і цілому світу про те, що українці – це та нація, яка буде відстоювати до останнього подиху ворога свою країну, свою землю, своїх людей. Ну і, звісно, найкраще в цій подяці, що ми можемо з вами зробити, це, звісно ж, задонатити. І я от просто зараз перевіряю активні збори на нашому сайті, на фонді 24-го каналу, і дивлюсь, що 5% залишилося для того, щоб зібрати на бус для бригади «Помста» гвардії наступу. 5% з 350 тисяч. Я думаю, що ми з вами це точно можемо зробити. Просто зараз закрити той збір, щоб хлопці вже мали нашу подяку у вигляді автомобіля і вже могли вільно виконувати свої поставлені задачі перед ними і, власне, ними самими. Тому, поки ви донатите, ми повертаємося до того, що наразі відбувається на території тимчасової Росії. Тому що від самого ранку там гаряче, там полум'яно, там тепло, там, коротше, дуже красиво. Ну і, звісно ж, наша вся увага наразі прикута до Білгородської і Курської областей. Здається, нас там, те, що там відбувається, цікавить набагато більше, ніж Соловйова, Скабєєву і Сіманьян разом взятих. Вони пишуть виключно про вибори, про те, що Росія готується до виборів. У той час, як Курський Білгород готується, а що там готується? Вони вже голосують калібром. Ну і, власне, в цих областях і досі знаходяться, давайте так, миротворчий контингент, називаємо його так, та? До складу якого входять Легіон Свободи Росії, Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон. Перебувають вони там вже кілька днів, тримають вони там оборону, ну не просто тримають, вони просуваються вглиб російських територій і навіть анонсували щось типу «похода на Москву». Пам'ятаєте той самий поход, який так і не завершив Пригожин? Хоча всі шанси в нього дійти до фіналу, логічного фіналу, були. Давайте бути чесними. Ну і, власне, один із бійців вище названого батальйону сказав Олексій Барановський, його звати, позивний в нього «Февраль». Він заявив, що бійці мають намір, зрештою, здійснити цей марш на Москву, щоб звільнити Російську Федерацію від Путіна. Ну і при цьому він, звісно, визнає, що ймовірніше за все, зараз ми цього домогтися не зможемо, проте, каже, це є нашою головною місією, основною місією, яку ми декларуємо. І операція РДК, Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону, я нагадую, їх троє, ну не в сенсі троє бійців, а три підрозділи, які зараз знаходяться на території Росії, на своїй власній території, тому що це їх дім і їхня земля. Так от, вони там проривали кордон. Для чого, ви спитаєте? Тому що вся ця історія напряму пов'язана з так званими виборами президента Російської Федерації. Значить, за словами цього самого Олексія Барановського, він каже, що, ну, вочевидь, їм не вдасться зупинити федеральні вибори, ну, давайте бути чесними. Проте вони таким чином зможуть зірвати якісь регіональні голосування, наприклад. Саме тому ці бійці роблять зараз все можливе, приносячи таке бажане повітря свободи в деякі частини Росії. Ну, і в ідеалі, звісно, кажуть, що їхнє збройне формування хоче активізувати на території Росії налякану внутрішню опозицію.
Я ще раз нагадую, це знову ж таки думка і слова тих, хто зараз знаходиться на території Росії, тих, хто входить до складу або РДК, або Легіону Свободи Росії, або ж Сибірського батальйону. Це не наша думка про те, що там є внутрішня опозиція налякана, яку треба розбудити. Тим не менше, хай роблять те, що можуть. І, як то кажуть, будь як буде. Ну, і, власне, розпочали вони красиво свій наступ сьогоднішнього дня салютом. Зокрема, близько 11-ї години дня РДК «Легіон», а також «Сибірський батальйон» заявили, що протягом години почнуть обстрілювати військові позиції в прикордонних регіонах і у великих містах Бєлгородська і Курська областей. Попереджали про це місцевих, щоб вони поблизу військових цілей не ходили, ну, а бажано взагалі сиділи в підвалах. Бо, як повідомляє Легіон Свободи Росії, його бійці знищили вже два склади з боєприпасами в Тьоткіному. Ну і також там чули вибухи і бачили вибухи в районі вокзала. Ну і напередодні, я нагадаю, що ті самі РДК, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон просили всіх евакуюватися, просили. Але джерела 24-го каналу в спецслужбах кажуть, що російська влада робить все можливе, щоб не випускати людей з міст. Вони блокують евакуацію цивільних в Бєлгородській області, через що у місцевих мешканців, ну, можна сказати, що виникла справжня паніка. Ну і повірте, вони ж, ну, отак от не на вибори бігли за Путіна проголосувати, а в безпечні місця. Тому що виїхати з Бєлгородської і Курської області вже неможливо. Парачанську обстріляли, і таксі там обстріляли, не знаю, як наші будуть їхати. Так, ЖД вже оцепили, все, нікого не пускають, ні туди, ні обратно, я не знаю, какой-то. Пусть они у Прохоровки сходят. Ну і, до речі, знову ж таки, треба відмітити, що результат спецоперації, він просто феноменальний. Спецоперації, яку розпочав Владимир Путін, я нагадаю, та ось ця спеціальна воєнна операція. Тому що от буквально до 24 лютого 22-го року чи знали білгородці про те, які чуйні люди живуть в їхніх містах? Та ні. А от тепер, завдяки великому Владимиру Путіну, вони знають. І не тільки знають, а й діляться словами подяки в цей самий момент. Розказують про те, як їх прихистили славні люди білгородці. Кажуть, от Наташа пише: «Здравствуйте, хочу поблагодарить сотрудников УК «Новая жизнь», что укрыли нас с ребенком у себя в офисе. Здравствуйте, хочу поблагодарить замечательного незнакомого человека, который работает в автосалоне запчасти для иномарок «Форд». Який «Форд», хочется спитати? Невідомо, але тим не менше. Каже, впустил нас з двома собаками в салон. Бачите, як добре, що у вас є такі добрі і чуйні люди, виявляється. Бо до 24 лютого ви про то не знали. А тепер знаєте. Я думаю, що, в принципі, заради цього варто було розпочинати спеціальну воєнну операцію. Ви нарешті всі перезнайомилися. Ви знаєте тепер ваших сусідів. Ви знаєте тепер, як воно. Ви, в принципі, знаєте або відчуваєте те, як себе почували українці 24 лютого 22-го року. Не дякуйте, хочеться сказати. Ну і, власне, з'явилися кадри наслідків обстрілу Бєлгорода. Місцеві пабліки повідомляють про одного загиблого і трьох постраждалих. Раніше РДК писали, що в автомобілі, який згорів в результаті обстрілу, і за який Скабєєва писала, що там мирні мешканці сиділи, дві жіночки, писала вона. А так от, кажуть, що РДК, кажуть, що там сидів російський військовий. На кадрах видно пошкодження автомобіля, зокрема, один водій якого, як повідомляється, був поранений і з'їхав в кювет, і, відповідно, вікна постраждалих поруч магазинів. Також пишуть, що найближчим часом театр та філармонія буде закрита, а волейбольний турнір і інші культурні заходи чомусь перенесли. Мабуть, всі пішли на вибори, як то кажуть. Мабуть, вже не до цього. Також торговельні центри Бєлгорода
масово закриваються через загрозу обстрілу. Як повідомляють російські помийки, до кінця дня припиняють роботу ТЦ «Сіті Мол», «Мега Грін». В торговому центрі «Ріо» скасували всі дитячі заходи, заплановані на 16-17 березня. Причиною таких заходів, кажуть, стали гучні вибухи, що лунали в місті протягом всього дня. Слухайте, так, а в чому проблема, я не можу зрозуміти? Тому що, ну, нібито всі проблеми порішали. Ну, я розумію, дивіться, сьогодні в день російські канали повідомляли про бій в районі села Сподарюшино. Є таке село в Білгородській області. Так от, туди, кажуть, нібито прорвалися або намагалися прорватися українська ДРГ. Пропагандисти стверджували, що диверсанти, значить, підтягували танки, БМП «Бредлі», працювала авіація, реактивні системи залпового вогню. Але вони вже всіх побіділі, тому більше не приділяють цьому увагу. Про це вже ніхто не пише і нічого не каже. От буквально Скабєєва каже, дивіться, російські військові зірвали спробу ЗСУ прорватися на територію Росії в район Сподарюшина в Білгородській області. Знищено до 195 українських військовослужбовців, 5 танків. Ну і, власне, як би все, вони поработали, вони молодці. Ні, ну дійсно, дійсно. Оскільки ЗСУ там немає, то, значить, вони цю спробу дійсно зірвали. Знаєте, як ото в старому відомому анекдоті про слонівий папір? Для чого ти рвеш папір і кидаєш його у вікно? Каже, ну це відлякує слонів. Але там же нема слонів. Скажи дієвий спосіб. Виходить, що дійсно, якщо там ЗСУ немає на території Білгородської і Курської областей, то тоді спосіб і дійсно дієвий, як каже Скабєєва. Хоча, знову ж таки, оп'ять. Справа в тому, що вони нібито зірвали спробу ЗСУ. Написали, що ЗСУ знаходяться що ЗСУ немає на території Росії. Вони зірвали спробу, прориву. Міноборони заявила о сорваній попитці ВСУ прорватися в Росію. Отак вони заявили. А в мене питання. Дивіться, питання в тому, що ЗСУ по факту вже 2 роки знаходяться на території Росії. З дня затвердження так званих результатів референдумів в Донецькій, Луганській, Запорізькій і Херсонській областях про їхнє входження до складу РФ. А це було восени 22-го року. То виявляється, що Міноборони поширює фейки? Або, як кажуть в народі, ви або труси вдягніть, або хрестик зніміть. Або Конституцію перепишіть знову, або не розказуйте, що там немає наших захисників. Нам, понятне діло, ваші референдуми до лампочки, але так, чисто справедливості заради. Будьте вже послідовними, та, а то вже, мені здається, ви в своїх власних фейках трошечки заплутали. Ну, а поки вони всіх побіділі, бійці РДК, Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону ще раз звернулися до губернаторів Курської і Білгородської областей і кажуть, будь ласка, евакуюйте населення. Ще раз зачитую, ми закликаємо уповноважених осіб цих областей, насамперед губернатора Курської області Романа Старовойта і губернатора Білгородської області В'ячеслава Гладкова, негайно оголосити евакуацію з усієї території вище згаданих областей і без зволікання евакуювати цивільних. Мирні жителі не повинні страждати від війни і будь-які бойові дії будуть на совісті Старовойта і Гладкова. Йдеться у тому зверненні. Ну і, власне, за останню інформацію, в ході боїв у Білгородській області підрозділи РДК і Легіон Свободи Росії взяли в полон кілька ворожих солдатів, точна кількість поки не повідомляється. Вже передали їх українській стороні, повідомив начальник штабу РДК Олександр Фортуна. Ще з сказаного Фортуною можу виділити, що на деяких ділянках підрозділи РДК просунулися на десятки кілометрів вглиб території Росії. Ну, вони просто просуваються до виборчих дільниць, тому що Путін же ж казав, всі йдіть на вибори.
В українському Криму ходять і ну, там, побудинковий опис роблять тих, хто живе в цьому будинку, і всіх настоятельно зазивають на вибори. І кажуть, що це не ваш, не ваша привілея, а це, відповідно, ваш обов'язок сходити і проголосувати на виборах Путіна. Так от, ну що ж, РДК чи Легіон Свободи Росії, чи Сибірський батальйон, що вони? Ні, русські, що ли? Вони теж йдуть голосувати. Вони просто просуваються вперед до виборчих дільниць. Попрошу їм в тому не заважати. Так от, на деяких ділянках підрозділи просунулися на десятки кілометрів глиб території РФ. Операція готувалася кілька місяців. В боях беруть участь загони, які повернулися з Авдіївського напрямку, з Авдіївського фронту. Вразити об'єкти в Білграді можна за допомогою безпілотників, хоча використовуються, кажуть, і інші засоби. Безпосередньо у РДК втрат в Білгородській області немає. З боку Росії втрати є і в живій силі, і в техніці. Подробиці поки озвучувати не бралися. Сказали, почекайте ще. І анонсовано також нові рейди на російську територію з різними сценаріями, які також можливі в найближчий час. Ну, власне, чекаємо на ці рейди, чекаємо на підсумки цих рейдів і чекаємо на те, як буде порахована втрачена техніка і втрачені сили противника. От тоді знову-таки поговоримо про те, про ті здобутки, які мають Легіон Свободи Росії, РДК і Сибірський батальйон, постійно з нього забуваю, на території Росії. Ну, а поки нарешті нам повідомили подробиці того, що відбулося з віце-президентом Лукойла. Справа в тому, що напередодні ввечері повідомляли про те, що віце-президент Лукойл помер. Щоправда, невідомо при яких обставинах. Говорили про те, що це міг бути удар по НПЗ, і він в цей час міг там знаходитися десь на тому НПЗ, і, відповідно, таким чином був знищений. Але виявляється, що ні. Справа в тому, що, як повідомляють російські телеграм-канали, віце-президента Лукойла Віталія Робертуса, про смерть якого от ми напередодні повідомляли, було знайдено повішеним у власному кабінеті. Я просто нагадаю, що торік в жовтні помер голова Ради директорів Лукойлу Владимир Некрасов. Він обійняв посаду голови після смерті Равілля Маганова, який у вересні випав з вікна 6-го поверху. В травні 22-го року після сеансу у Шаманів помер ще один топ-менеджер компанії Олександр Суботін. Тобто виходить, що за останні 2 роки, за дуже загадкових обставин, померли близько 20 топ-менеджерів російських нафтогазових компаній. Ну, якась дуже дивна ситуація, якось дуже дивний збіг обставин, якісь дуже дивні і загадкові смерті там на території Росії відбуваються. Справа в тому, що, знову ж таки, якщо говорити про самого цього Робертуса, то виходить, що знайшли його повішеним у власному кабінеті. Відбулося все на фоні настоящої війни, яку з Робертусом вел со старшим віце-президентом Пау Лукойл Олегом Пашаевым. И Робертус жаловался друзьям и близким, что Пашаев изводит его и преследует. При этом именно Пашаев нашел Робертуса мертвым, а обычную скорую почему-то вызывать не стали. Ну, а что ее уже выкликать, якщо результат, як то кажуть, на обличчя або на обличчі у того, кого знайшли в той самій петлі. От така от історія. Дуже дивна. Тим не менше, ну що ж, ще мінус один, як то кажуть, і на тому нам все зрозуміло. Ну і поки повертаємося до того, з якою метою РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон пішли на територію Росії, тому що там вибори Путіна. Вибори Путіна. Ну і, власне, давайте про це й поговоримо. Що робити на тих виборах Путіна,
можливо, є якась інструкція, і звіримо її з тієї інструкції, яку дають опозиційні кандидати на території Росії. Долучаємо до нашого ефіру блогера і політолога Сергій Запорожський з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий день. Пане Сергію, ну що ж, РДК, Легіон Свободи Росії і Сибірський батальйон пішли на вибори. Вони зараз так в глиб території трохи пройшли, кажуть, десь там до 10 кілометрів десь дійшли, десь просуваються далі. Ну і кажуть, що таким чином вони йдуть голосувати. Правда, бюлетеней поки не видно, але вони кажуть, якщо що, у нас є калібр, яким ми можемо голосувати. І що цікаво, вони пішли туди для того, щоб, як вони сказали, розбудити опозицію, яка знаходиться в цьому літургічному сні. На вашу думку, то взагалі можливо? На даний момент, звісно ж, ні. Потому что если бы это было возможно, то в том же Легионе Свободы России, в том же РДК и в том же батальоне «Сибирь» и в том же батальоне имени шейха Мансура, который также сражается в составе ВСУ, было бы гораздо больше россиян. По крайней мере, ну хотя бы несколько тысяч. Вот. Пока мы такого не наблюдаем, и то, что мы сейчас видим, там подавляющее количество сидит на диванах и ждет, что как-то оно все само собой изменится, и как-то победа или придет, или как-то Путин куда-то в космос улетит. Вот такая ситуация пока на данный момент, к сожалению. Я напередодні говорила про те, що дуже хочеться вірити, що ці вибухи на території Росії, прильоти безпілотників, прорив кордону, знову ж таки, РДК, Легіоном і Сибірським батальйоном, вони повпливають на рішення місцевих йти чи не йти на виборчі дільниці, тому що, ну, все ж таки, страшно, що в будь-який момент може прилетіти, та, і все таке інше. Але я так розумію, що на цей випадок у них є електронне голосування, і ніщо не може завадити виборам, час яких настав. Ні, ну тут, як би, Элле Памфиловой, которая возглавляет российский ЦИК, ей, в общем-то, абсолютно все равно, будут вообще голосовать в Белгороде, там, в Тёткино, ну вот в этих населенных пунктах, которые сейчас обстреливаются, где идут бои, куда прилетает. Она напишет, в принципе, любую цифру. И здесь в этом плане им абсолютно все равно. Здесь главный вопрос, когда российское население, вот подавляющая ее часть, поймет, что Путин притащил войну в их Россию. Причем притащил эту войну на абсолютно придуманных основаниях. Да, ну, типа они там что-то, если бы не они, то их бы, ну, вот эта вся история, да, известная. Но, к сожалению, пока нельзя говорить о том, что разбудится как-то российское общество, потому что, например, в Москве абсолютно плевать, что происходит в Белгороде, вот просто вообще плевать. Поэтому вот то, что сейчас происходит в Белгороде, должно происходить в гораздо больших городах России. И я вот очень надеюсь, что ГУР Украины вот эти ближайшие дни что-то еще устроит в других городах, естественно, нанося удары по военным объектам, административным зданиям. Там ни в коем случае не по мирным жителям специально, нет, конечно. Но просто вот этот ад, который сейчас видят жители Белгорода, должна увидеть как можно большая часть европейской территории России. Тогда еще вот что-то как-то там, может быть, зашевелится. Да, анонси були, тому сподіваємося на те, що анонсами все не завершиться в будь-якому випадку. Тим не менше, якщо б ми говорили, наприклад, про інструкцію, тому що я чула, як опозиція на території Росії говорила про те, що йдіть на вибори, але голосуйте за якогось іншого кандидата. Коли вони казали, йдіть голосуйте за Надєждіна, ми ще якось закривали на то очі і казали, ну, напевно, що якщо вибирати з худших лучшого, то давайте тоді за Надєждіна. Не впевнені, що це для нас щось змінить, але тим не менше. То зараз вони кажуть, ідіть голосуйте за кого-небудь, тільки не за Путіна. Якби ви давали цю інструкцію, що би ви сказали або що би порадили?
Ну, давайте так, я вообще не сторонник того, чтобы сидеть на диване. То есть сделать хотя бы что ты можешь. Если ты не можешь пустить под откос эшелон с танками в России, либо спалить релейный шкаф, что действительно необходимо делать, потому что всем здравомыслящим понятно, что путинскую банду можно убрать от власти только с помощью вооруженного восстания. Все остальные методы не работают. Но то наименьшее, что может сделать россиянин, который против вот того всего, что происходит, это хотя бы прийти на избирательный этот участок и написать вот на этом бюллетене, что Путин подонок, что там нет войны, ну вот что-то такое. Если такое количество людей будет десятки миллионов, если бы они пришли на так называемые эти выборы, то вот эти десятки миллионов испорченных бюллетеней увидели бы и в иностранных СМИ, и в российских СМИ, и в украинских СМИ. Потому что те же люди, которые сидят в избирательных комиссиях, они, естественно, там тоже они разные. Не все там далеко запутинские. Это все бы вытекало. И это был бы хотя бы, ну, какой-то вот такой эмоциональный удар по российской власти. Они бы увидели реально, что против них вот много людей-то в стране. И все дальнейшие решения им бы пришлось уже принимать, все-таки делая на это поправку. В частности, с той же мобилизацией, которая в России обязательно будет, вторая волна, потому что без этой мобилизации они не обойдутся. Ну вот так бы я посоветовал россиянам, что делать вот в эти три дня. Прийти и написать на бюллетене, что Путин подонок, и поставить несколько галочек, чтобы этот бюллетень считался испорченным. Ну, кто боится это делать, ну, проголосуйте за кого-то другого, это тоже вариант, но, опять же, лучше испортить бюллетень. При цьому, пане Сергію, там знову ж таки на ну ми розуміємо, що Путіну головне, або ж їхні його помийкам головне показати ось ці черги до виборчих дільниць. І в цьому випадку ми думаємо над тим, що а можливо все ж таки залишитися копчиком на дивані і показати, що ніхто не прийшов голосувати і нікому це не цікаво, чи все одно нагонять і покажуть те, що їм потрібно. Ну, смотрите, вот этот метод сидіти на дивані, он работал, вернее, к нему призывала российская оппозиция вот эти все там последние 15-20 лет путинской власти, да? То есть ничего, ноль, просто ноль. А что происходило? Ну, смотрите, количество бюджетников, которых погонят на выборы, и количество идейных путиноидов, ну, их в России в любом случае там, ну, процентов, наверное, 30-40 есть по-любому. Вот они и пойдут на выборы, и когда они придут на выборы и поставят галочку за Путина, то, в принципе, Памфиловой и ЦИКу российскому даже фальсифицировать ничего не надо. Там будет все понятно, что вот, смотрите, пришло на выборы 40% населения России, и из них там 85% проголосовали за Путина. Ну, сфальсифицируют явку. Явку сфальсифицируют. И, кстати, опять же, явку сфальсифицируют за счет тех же бюллетеней, которые не взяли те, кто сидит на диване. Ну вот я так считаю, что, еще раз подводя итог этому, что лучше на бюллетене, где написано «Путин подонок», чем ты остаешься на диване и в Фейсбуке напишешь «Путин подонок». Ну вот я так считаю. На вашу думку, серед, ну от знову ж таки, ми говоримо зараз про те, щоб виключно там спробувати зробити все, щоб цей бюлетень визнали недійсним, чи віддавати свій голос комусь іншому? Чи є вибір зараз на тих виборах? Ми розуміємо, що в будь-якому випадку в 109% переможе Путін, але тим не менше, чи є різниця, за кого віддавати свій голос? Здесь я склоняюсь именно к тому, что обязательно прийти и испортить бюллетень, причем так испортить, чтобы было понятно избирательной комиссии, что это пришел человек, который против Путина. Потому что если ты придешь и поставишь галочку, условно говоря, там за этого, там, я уже их фамилии, там Слуцкий, этот Харитонов из КПРФ, ну, это будет нечто иное. Это будет выглядеть, как действительно человек пришел
и просто проголосовал за какого-то иного кандидата, а не за Путина. Нет, именно необходимо и важно испортить бюллетень, причем испортить его показательно. На вашу думку, те, що Надєждіна в нинішніх умовах не допустили до виборів на території Росії. Ми розуміємо, що, дивіться, там ще буквально, не знаю, 4 роки тому ніхто би на нього певної уваги би не звертав. Ну, є якийсь Надєждін, намагається балотуватися, щось хоче прорватися, то хай собі там голоси відбере, там 1, 2, 3, 5% без питань. Наразі навіть такого виду опозиція до думки Путіна, бо він же ж нічого кардинального не пропонує, тим не менше, не допускається в друкування на цьому бюлетені. Тобто настільки зараз Путін переживає, не знаю, за повторення ситуації, як була в Білорусі, чи він за щось інше переживає наразі? Ну, конечно, это ж вот именно та ситуація, і коли ми з вами там несколько недель назад говорили по поводу того же Надєждіна, да, там, как к нему не относись, я его неплохо знаю. В общем, конечно же, это не какой-то там Че Гевара, да, там, который готов к восстанию или что-то такое, но тем не менее, это, конечно же, не проект Кремля. Дело в том, что они даже боятся вот такого кандидата, как Надеждин, потому что они предполагают, что вот возможны какие-то такие вот черные лебедя, которые могут полететь. Вот как начнет народ ставить условно галочки вот против войны за Надеждина, да, и тогда тебе, если этих галочек будет слишком много, уже будет большая проблема это все сфальсифицировать. Все-таки фальсификацией можно заниматься, но одно дело, когда ты там докидываешь 10-15-20% голосов, да, а другое дело, как произошло, например, в Белоруссии с Лукашенко, где он действительно реально, по всем данным, набрал не более 30% голосов белорусов, да. Вот, поэтому они реально боятся. И опять же, тот же Надеждин, когда там его обвиняют, что он там решил там Путину подыграть. Ну, с другой стороны, Путин, он уже мог бы выйти из игры, но он продолжает, он набирает наблюдателей, чтобы они пошли и зафиксировали реальный выбор российского народа вот на участках, хотя бы на каких-то. И поэтому, опять же, эти люди, которые против Путина, они будут и наблюдателями на этих выборах, на этих участках, по крайней мере, в Москве, в Питере, с наблюдением все достаточно неплохо. И они могут зафиксировать то огромное количество бюллетеней, если оно будет, которые против этой власти. И это очень важно. То есть даже для понимания тех россиян, что их не так мало, которые против этой банды Путина. Вот о чем идет речь. Поэтому, конечно, они боятся. Ви вже згадували цей релейну шафу, яку підпалили десь там поблизу шляхів, та і знову ж таки, те, що це не відбувається там один раз, а воно відбувається системно. Ну і тут поговорюють знову ж таки, що цим займаються колишні зеки, які свого часу були приверженцями Вагнера, ну а тепер залишилися без руководителя, тобто без того, за ким вони зазвичай слідували. Ну, як кажуть, що нібито за 15 тисяч рублів вони готові виконувати будь-які завдання, навіть якщо ці завдання їм ставить українська влада. Тому що, виявляється, взагалі все одно, які завдання виконувати, головне, щоб за це платили. То, знову ж таки, може не зеками єдиними, може ця схема діє і поширюється і на інших мешканцев цієї великой территории? Ну, дело в том, что я, по крайней мере, там, когда общался с россиянами, я еще позапрошлым летом, еще летом 22-го года, их просто предупреждал, что страна, Россия, будет гореть, потому что найти прапорщика на каком-нибудь складе где-нибудь в Иркутске или во Владивостоке или в Тамбове за 500, за 1000, 2000 долларов, это вообще не проблема, чтобы он что-то сделал. И то, что мы видим за последние вот эти два года этой спецоперации, то количество пожаров, которое в России, конечно, не все они пожары из-за работы ГУР Украины, но я уверен, что очень немаленькое количество пожаров, взрывов и каких-то происшествий на достаточно странных
объектах, которые раньше как-то не очень горели, ну, можно сказать, вообще не горели в России. Вот сейчас это происходит, и это не обязательно атаки дронов. То есть, конечно же, ГУР Украины работает, в том числе и с патриотами, настоящими России, которые понимают, что против путинской банды надо бороться именно такими методами. И это будет продолжаться. Это будет продолжаться, и я вот просто... Ну как, опять же, если спрашивать россиян, даже те, которые по каким-то причинам ненавидят Украину, да, вот просто мы ненавидим Украину. Но а ради чего вот это все продолжается? Вот Россия будет гореть, дронов у Украины много и будет еще больше. Победить Украину нельзя, и это все будет вот продолжаться, вот эти взрывы, горения. Ну и вот как? Ну, я не знаю. Но то, что это будет гореть дальше, это 100%. Пока не закончится эта спецоперация. Там якось Осечкін прогнозував подальші дії Путіна. Ну, тобто те, що Путін переможе в цих виборах, ні в кого не викликає сумнівів. Понятне діло, тому що це вибори Путіна. Питання в іншому, що він буде робити далі? Ну, і от, значить, була така думка, що ждемо геніальний ход великого геополітика в тому, щоб устроїти планову локальну денацифікацію где-нибудь на російських болотах і обвинити в цьому Україну і НАТО. Тут знову ж таки, нічого нового, по-перше. По-друге, враховуючи всі фактори, які наразі присутні на території Росії, РДК, Легіон Свободи Росії, Сибірський батальйон, плюс дрони, які вчасно і далеко залітають на територію Росії, чи не прийде геніальна думка Путіну в день виборів його зробити якусь отаку локальну денацифікацію, щоб потім звинуватити в тому Україну? Ну, это хороший вопрос, тем более, если учесть, что вот, например, я вчера видел так называемое, с моей точки зрения, обращение команды Навального, которые там три человека, в общем, показывают какие-то устройства взрывные, и они говорят, что будут это делать на участках избирательных, потому что без Навального выборы — это не выборы. Ну, там как-то это все так снято, что у меня доверия не возникает, что это команда Навального. И поэтому, в общем-то, какая-то вот история с каким-то терактом на каком-нибудь избирательном участке вполне может быть. Я не знаю, что это даст Путину, какие он бонусы с этого заработает, потому что взрывами уже Россию не удивить. Но, в общем-то, учитывая, что у них логика — это отсутствие логики, такое они вполне себе могут сделать. Поэтому это такое возможно, да, такое возможно. І от в цьому випадку ми знову, бачите, повертаємося до того, йти на виборчі дільниці чи не йти на виборчі дільниці. Бо на тих же, наприклад, окупованих територіях України та Донецької, Луганської області пишуть про те, що чоловіки, які йдуть голосувати, їм відразу беруть в них дані і або вручають повістки, або наступного дня повістка приходить і їх, відповідно, забирають на СВО. Ну, що касається Донецької, Луганської, це там окрема історія. Ну, а з другої сторони, опять же, идти на выборы, не идти из-за того, что может там что-то случиться. Но опять я скажу так, а как украинцы 2 года в своей стране и на работу ходят, и, в общем, вот как бы стараются жить, и всегда может прилететь. Ну, я не знаю, если уж ты боишься из-за того, что вдруг что-то случится на избирательном участке, прийти там эту галочку поставить, ну тогда я не знаю, как ты вообще собираешься свою страну Россию освобождать от путинской банды. Ну даже если, говорю, ты боишься прийти и какую-то галочку поставить, там, думая, что там что-то случится. Ну вот я считаю так. Мовчки або за допомогою чорного квадрату в соціальних мережах, щоб всі зрозуміли, що ти проти війни. Пане Сергію, дякую вам. Дякую. До наступних зустрічей в ефірі, кажу. І що ж, думаю, буду підбивати підсумки так званих виборів вже буквально за кілька днів. Тому надовго не прощаємося. Блогер і політолог Сергій Запорожський був з нами на зв'язку цієї години. Давайте тут зробимо невеличку паузу, потім повернемося до студії. Зокрема, наступної години в нас така більш міжнародна тематика. Поговоримо і про те, як просувається зараз голосування або не голосування за те, щоб винести
на голосування законопроект про допомогу Україні на 61 мільярд доларів в Сполучених Штатах, про зміну риторики у Франції, ну і, власне, про те, що риторика, на жаль, не змінюється в Німеччині. Про все це буде вже наступної години. Далеко не розходьтесь.